Олег Ляшко, Радикальна партія. Мені дивно чути від шановних колег з шановної фракції «Батьківщина», які на повному серйозі з цієї парламентської трибуни розказують, що сьогоднішній ринок енергетики, у нас все нормально, не треба нічого міняти, а те, що зробили, це погано. Дорогі, шановні, глибоко поважні колеги, кожен українець, який щомісяця отримує тарифи, драконівські тарифи, може на власній кишені відчути, що насправді сьогодні на ринку енергетики суцільна корупція, ручне керування цим ринком, коли на ньому заробляють олігархи. І тому захищати олігархів, захищати цю корупцію на ринку, захищати НКРЕКП, яке встановлює драконівські тарифи, мені видається, що це є безвідповідально. Тому я звертаюся до глибоко шановних колег і шановної фракції «Батьківщина» припинити захищати нинішній склад НКРЕКП і можливість в ручному режимі олігархам набивати кишені за рахунок українців. Крім того, я звертаюся до уряду. Ми місяць тому добилися, мільйони людей добилися скасування рішення НКРЕКП про встановлення абонплати за газові лічильники, коли українці мали по року заплатити 28 мільярдів гривень у кишені Фірташа, Льовочкіна і Бойка, які до сьогодні безплатно користуються газорозподільчими державними мережами і народними мережами. Адже переважна більшість газопроводів у селі люди побудували за свої гроші. Ми були на засіданні уряду Гройсмана. Уряд обіцяв прийняти рішення і повернути під державне управління державні газорозподільчі мережі. Досі цього не зроблено. Досі олігархи Фірташ, Льовочкін, Бойко обкрадають українців. Фракція Радикальної партії вимагає від уряду повернути під державне управління державні газові мережі. Я не ображав.